те, що можна переробити, називається відходами. Анна Полійчук – екоактивістка. Ось уже кілька років вона разом із сім'єю відповідально сортує сміття та шукає екологічні замінники звичним у побуті та не завжди корисним для довкілля речам. Ініціатором нашої сім'ї був чоловік, тому що нам не байдуже, що ми залишаємо після себе нашим дітям. Потрібно починати все з себе, маленькими кроками. Починаємо своєї сім'ї, показуємо приклад батькам, родичам, друзям, знайомим, і вони також потихеньку долучаються до цього. Інформацією про те, з чого розпочинати свій шлях до екологічного способу життя, Анна залюбки ділиться з усіма охочими. Ось такі торбинки, називаються не кульки. З ними дуже зручно ходити в магазини за овочами та фруктами. Це бамбукові палички вушні. Бо так як ми знаємо, що звичайні палички на пластиковій основі, яка ніколи не розкладеться. Ось пакети з кукурудзяного крохмалю, там для сміття чи для будь-чогось іншого. Замість одноразових стаканчиків каву можна пити із своєї чашки, а ось так виглядають природні замінники синтетичним губкам. Щітка для миття посуду замість дротиків звичайних таких. Дуже класно, до речі, вона все вимиває. Це люфа, також для миття посуду, вона в воді розм'якчається, і з нею теж можна мити посуд, це з природи. Є такий... А для тіла її теж можна використовувати? Так, є такий огірок, який висушують і роблять ось такі губки з нього. Зубна паста не обов'язково повинна бути у тюбику. В пігулках, яка розроблена німецьким стоматологом, для того, аби не використовувати тюбики, тому що вони також не розкладаються в природі. Серед пластику, який не переробляється, також трубочки. Їм на заміну є багаторазові металеві або й природні. Це з жита, ось такі з очерету. Головне, коли ви купуєте щось у пластиковій тарі і хочете, аби вона потім потрапила на переробку, потрібно дивитись на спеціальне маркування. Є 7 основних видів пластику. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З них не переробляється тільки 3 і 7. Треба дивитися на дно завжди упаковки, який це номер, і тоді думати, куди це кидати. Як і в будь-якій справі, в сортуванні сміття головне – це розпочати. Ми розробили такі гайди, як для домашнього користування, для новачків, тим, хто тільки вдома починає сортувати і не знає, з чого почати, не знає, де що треба здавати. Так само для закладів, кав'ярень, ресторанів і просто якихось офісів, організацій. Аби сортувати було легко та комфортно.